Проміжок автодороги від вулиці Севастопольської до проспекту Центрального по Московській тимчасово закритий. Ремонт теплотраси. Вулицею Московською рухаються 5 маршрутів громадського транспорту. На час проведення аварійно-ремонтних робіт, які триватимуть 3 тижні, маршрути будуть змінені. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко сказав, при роботі намагатимуться залишати рух хоча б на одній полосі. Проте все залежить від стану труби та від того, скільки ґрунту необхідно дістати. В даний час виконуються земельні роботи на ділянці теплової мережі на розі вулиця Московська та вулиця Севастопольська. На подавальному трубопроводі є дефект, який необхідно ліквідувати для виконання в подальшому гідравлічних випробувань теплової мережі по вулиці Московська. Ремонтні роботи будуть закінчені орієнтовно на початку червня. Проблема була в ринку цього року. Стався невеликий прорив трубопроводу для того, щоб ліквідувати найшвидше цю проблему. Був встановлений хомут. І на даний час ми ліквідуємо той хомут і виконуємо заміну частки цього трубопроводу. Проїзд вулицею Московською Миколаївська ТЕЦ обіцяє відкрити на початку червня. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.